Мене звати Муса, і я конструюю баги для військових. Змалку я багато часу проводив з батьком у нашому гаражу. Мій батько також робив машини, і я багато цього бачив, і мені не здавалося це складним. І я розумів, як це все працює, як воно створено. Тому я під час війни вирішив, що це буде більш корисніше, ніж моя лікарська справа. Чому назвали його Дракаріс? Того, що він схож на дракона з «Ігри престолів». У нього така розцвітка та є хвост. Головний концепт цієї машини заключається в тому, що він був недорогий, надійний, це, мабуть, саме важливе. Та у цій машині повинно бути максимально корисних площин. Виробляли ми його з профільної труби. Це профільна труба, листовий метал, база, сам двигун, КПП, ходовка з німецьких машин, 1,8 бензин. У цієї машини буде 4 місця для екіпажу, 2 місця буде у кабіні, водитель та пасажир, та також 2 місця додаткові будуть у самому пікапі. Ось так можна розташуватись тут. Як я казав, у машині повинно бути багато корисних площин, тому намагалися зробити її максимально універсальною. На криші можна встановити птур або кулемет. Я не знаю, що хлопцям вже буде потрібно, то вони зможуть тут встановлювати. Тут ми зробили спеціальні кріплення. І також тут є драбинка, щоб залазити, або це буде місце для евакуації ранених. Метр 80 дошки, це буде для евакуації раненого. Чи є зараз ось такі баги, які можуть перевозити поранених в Україні? Так, такі баги є, але ми радилися з хлопцями, хто працює у лісистій місцевості, та в них розкриваються баги таким чином. І якщо їхати по вузькій дорогі, це може травмувати пораненого. А якщо ця штука буде виконана продольно, то це буде безпечно для 300-го. Глибина моєї мотивації виробляти ці баги та інші заключається в тому, що я хочу додому. Мій дім зараз знаходиться в окупованому Криму, і ми зможемо туди попасти тільки коли буде перемога і тільки за Україною. Слава Україні!